Допомагав ухилянтам втекти за кордон. На Буковині затримали організатора незаконної оборудки. Днями військовослужбовці одного з оперативних підрозділів Чернівецького загону після переслідування зупинили легковий автомобіль, на якому буковинець мав намір незаконно переправити до Румунії двох чоловіків призовного віку. Замовники заплатили організатору 4500 та 5900 доларів США. Організатору незаконної оборудки загрожує кримінальна відповідальність. Щодо двох ухилянтів, прикордонники оформили адміністративні документи.